Альпійська балада у ривки. Він упав, спіткнувшись об щось, і одразу ж підхопився, відчув, треба мірші від цього місця, від убитого команду фюрера. Поки не схаменулися, треба десь зачаїтися, сховатися, а може, і вирватись із заводу. Але крізь вихрену куріву, що заволокла цех, майже нічого не було видно, і він мало не вскочив у чорну прірву воронки, де була бомба. Підхопився вже босоніж, колодки десь поспадали з ніг, і він збагнув, що це погано. Ногам зробилося дуже боляче на засипанні щебенем долівці. Позаду тим часом уже залунали вигуки, в іншому кінці цеху гучно прокотилась автоматна черга. Дідька лисого прошепотів він, одним духом перемахнув через повалену залізну ферму з перекриття, вихопився на похилений простінок, який ледве тримався. Курява від вибуху стала потроху спадати, розвіюватись, але ще добре ховала його. Попереду, за якихось три кроки, з'яяв дірою вишерблений мур зовнішньої огорожі. Далі за ним будь у світі нічого й не сталося, тихо телилося серед зелені кілька будиночків, і зовсім близько в горі на схилі рукою подати вабив ліс і альпи, його надія, його життя або смерть, його доля. Але ось попереду за кущі акації мала не біля самих його ніг. Вигулькнула дівчинка, квітчаті сокенці, з коновкою в руках, В очах у неї промайнув жах. Вона зойкнула і коновка з брязкотом покотилася по доріжці. Він мовчки промчав мимо, вискочив на ширшу вулицю, зиркнув в один бік, у другий вулиця була порожньою. Іван кинувся в бік до молодої ялинки і, пригнувшись, визирнув з поміж гілля через горбок. Вилускуючи в траві бурою спиною, його слідом мчала вівчарка. Вівчарка розгонистими стрибками наближалася, прищуливши до голови вуха, витягнувши хвіст, уже було видно її роз'явлену пащу з висолопленим язиком і жовтими іклами. Іван затамував віддих, намагаючись якнайкраще влучити і, трохи, не підпустивши собаку до каменя, вистрелів. І тієї ж миті збагнув, схибив. Пістолет шарпнуло стволом у гору, засмерділо порохом, вівчарка загарчала лютіше. Тоді він майже не цілячись, але фізично відчуваючи напрямок її страшного бігу, квапливо вистрелив друге. і раптом тиха радісна мить спалахнула в його душі. Собака заскавчав, перекинувся через голову і за якихось двадцять кроків од нього затіпався в траві всім тілом. Іван уже ладен був метнутися в ліс, як раптом угледів недалеко ще одного. Величезний, з підпаленими на боках, вовкодав, широко викидаючи лапи, засапавшись, у угору. Іван, не знаючи, як оборонитися, виставив уперед руки. Це був занадто рвучкий стрибок. Іван не встояв на ногах, пістолет випав, і вони обоє, людина і собака, покотилися по землі. Здавалося, усе швидко закінчиться, але Іван останньої миті встиг схопити вовкодава за нашийник і з нелюдським напруженням рук не дав щепитися на собі його зубам. Собака дряпонув його кігтями, десь тріснувши, роздерлась одежина. Іван, про те, що з сили тримаючи пса за нашийник, лівою рукою схопив його за передню лапу і крутнув. Отак От вони ще разів зо два перекотилися одне через одного собака і людина, і знов опинилися поруч. Іван викинув у біг ноги і намагався якось вилізти на вовкодава, але той оскаженіло поривався до нього. І Іван відчув, що довго так не витримає. Тоді він востаннє зібрав усю спритність, крутнувся на землі, перекинув через себе собаку і що з сили придавив йому коліном ребра. Той те шарпнувся, мало не вирвавши з рук на шийника. гавкнув, але Іван відчув, під коліном у нього щось ніби хрустнуло. Собака пронизливо заскавчав. Людина, здираючи з пальців шкіру, тугіше закрутила на шийник. і ще дужче налягла коліном. Однак вовкодав, вискнув, підкинув задом, ошаліло, шарпнувсь і вирвався. У Івана щось озвіріло в душі, він зіщулився, одразу ж чекаючи нового стрибка. Але собака не стрибав, розпластався на землі і, витягнувши вперед товсту морду, з висолопленим набік язиком, часто зморено дихав і дико дивився на людину. У Івана, на нашиником, нестерпно пекла права рука. Нервово сіпався від перептоми плечовий м'яз, мало не вискакувало з грудей серце. Якусь мить поклавши на траву тремтячі руки, він теж стояв на вколішках і, майже не по людському, здичавіло дивився на собаку. Вони обоє несамовитими очима стежили один за одним, побоюючись пропустити один в одного перше бажання скочити. Іван до того ж дуже боявся, що ось-ось з'являться німці, цих кілька секунд здалися йому вічністю. Потім він подумав, що вовкодав навряд чи кинеться на нього і нерішуче звівся на ноги. Не одводячи погляду від собаки, Іван метнувся в бік і вхопив у траві каменюку. Вовкодав. Наїжджачи в хребет, ударив по землі хвостом, ось ось стрибне, одначе не стрибнув, мабуть, йому дісталося не менше, ніж людини, і він тихенько, безсило скаволів. Тоді Іван рішуче ступив назад ще раз, Вовкодав підвів голову, посунувся, поводок його зашародів у траві. Проте собака не побіг і не плигнув. Іван, побачивши це, Посмілішав, і боком мерщій подався вгору до ялини, де був пістолет.